Її знижки представляють коко-знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко-знижки травня на Вольтарен Форте. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. І зараз переходимо до головних новин про двох дітей на ім'я Ілон і Люкс, які досі не поприбирали у своїй кімнаті. До нас приєднується наш спеціальний кореспондент Марія. Діти, які залишили безлад у кімнаті, неочікувано бачать себе по телевізору. Таке відео шириться у мережі. Його авторка – мама чотирьох дітей. Вона сама змонтувала фейковий репортаж за допомогою штучного інтелекту, щоб присоромити малечу. Підлога встелена малюнками та іграшками, а ліжко не застелене. Одним словом, повний хаос. І ідея матусі спрацювала. Малеча миттю кинулася прибирати у кімнаті. Відео переглянули мільйон людей. І в коментарях захоплюються вигадкою жінки. Дуже мудро. Мені це подобається. Не потрібно багато розмов. Мені потрібно перейняти цю стратегію. І це не єдине подібне відео у мережі. Аналогічні кадри виклала у TikTok інша матуся – жителька Каліфорнії Анна Браун. Вона також показала фейковий репортаж своїм чотирьом дітям. Наші близнюки Вів'єн і Франческа залишили неприбраною їхню кімнату. Діти Анни теж побачили по телевізору кадри своєї неприбраної кімнати. І це також мало потрібний результат для їхньої матусі. У коментарях до цього відео підписники дякують жінці за корисний лайфхак. Тож, можливо, найближчим часом такий тренд дістанеться й до України.